Петра, з яким Бог попросив. Але бій легкого варностника ми зробили до програти, я чи не брою, попросив. Ну попросив варностники, за рік народу до течі буквально вийде. Кастея Бушпеч говорила, за зачити в самому справі Словенію, яка одушена нас прийшла. Словенія зрагує тут екрати немогуче. Хвала вам! Дякую вам! Дякую вам! Дякую вам! Дякую вам! Дякую вам!